Переїзд буде закритий. Департамент промисловості та розвитку інфраструктури Запорізької облдержадміністрації повідомляє, що з 21 до 4 години в ніч на 19 і 20 травня на залізничному переїзді 166-го кілометру перегону Дніпробуд-2 Запорізька-Січ і перетину з автомобільною дорогою села Біленьке буде проводитися ремонт колії. У зв'язку з цим рух транспорту буде перекрито, об'їзд здійснюватиметься за схемою, з якою можна ознайомитися на сайті облдержадміністрації.